Привіт всім, мене звуть Олексій Турянін, і зараз ми розглянемо з вами акустичну гітару LAG T70D. Дана акустична гітара має тип корпусу Dreadnought. Інструмент виготовлено з таких матеріалів. Верхня дека – масив ялини, обичайка, нижня дека та гриф – тропічна хая, накладка на гриф та бридж – червоне дерево. На інструменті встановлені посріблені нікелеві лади та якісна кілкова механіка. Встановлено комплект високоякісних струн Daddario серії EXP. Завдяки корпусу Dreadnought, який є одним з найбільших, інструмент має об'ємне звучання. Інструменти даної серії виконані як в правосторонньому, так і в лівосторонньому варіантах. Цей інструмент має ідеальне співвідношення ціни та якості, чим підходить для музикантів, які визначилися, що гітара – це саме їх інструмент.